Наразі бліх у діях підопічних Мірчилу Ческу вистачає матчі з Ворсклою. Головний тренер вкотре вдався до експериментів. В нападі грав дует Луїса Адріано Лукареллі. З перших хвилин вийшов щойно придбаний Ілсіньо. Зворушливою була згадка фанів Шахтаря про легенду клубу Віталія Старухіна, який пішов з життя 7 років тому. Господарі розпочали без розвідки, і шахтарські бразильці зобов'язані були відкривати рахунок. Донечани особливо не звернули увагу на удар в поперечину Чижова, а даремно. Згодом свій шанс повна використав Грумич. Чигиринському лише залишалося визнати свою помилку. Перший гол. Ну як, була технічна ошибка, звісно, не попав по м'ячу, не дотягнувся. Тобто, добре, що команда підтримала. Головне – 3 очки. Як і в матчі з Пюніком, Шахтар розізлився по-справжньому лише після пропущеного м'яча. У підсумку – гол Фернандіньо після скидки Луїса Адріано. Донечани прагнули чим швидше вийти вперед, але ледь не пропустили самі. Бив Янузі, П'ятов врятував команду від великих неприємностей. Як ви гадаєте, хто приніс перемогу Шахтарю? Звісно, гладкий. Фірмовий навіс Сирни, інстинкт футбольного вбивці Олександра не зрадив. 2-1 на користь Шахтаря. Ворскла зазнає першої поразки в сезоні.